А ось і моя перша робота. Моя перша картина. Це саме та робота, про яку розповідала, що її поїхала на Петрівку купляти, і Ланарт мені порадили взяти на рівномірці одразу першу мою роботу. Це був подарунок для мого тата, бо він в мене рибак, бо він полюбляє ловити рибу і завжди мріяв мати онука чи онучку. Онука, скажімо так. Онука, з яким би він ходив на рибалку. Він казав, от ти мені подаруєш онука, і я буду отак ходити на рибалку. А ось і моя найулюбленіша робота від Вікторії Семплер «Where Stitchers Gather». Прикрашає моє рукодільне місце. Дуже люблю цю роботу. І з цією роботою вийде наступне відео, яке ви побачите. Буде саме з цією роботою, як я її відшивала. Всі мої враження я там вам розповім.